Кожен із самозайнятих сьогодні хвилюється про те, який буде порядок подачі звітності із 6 квітня 2026 року. Що буде бачити HMRC, як будуть передаватися дані і які вимоги будуть до самозайнятих для зберігання, підготовки документів, що взагалі зміниться. Що таке система Making Tax Digital і як вона працює, я розкажу вам в цьому відео, тому не переключайтеся, найголовніші питання будуть висвітлені тут. Отже, кому потрібно буде подавати цифровий податок? Тим, хто має дохід від самозайнятості або від нерухомості за минулий 2024-2025 податковий рік більше 50 тисяч фунтів, але не прибуток, тобто те, що у вас лишилося, а gross payment, тобто загальні надходження. Вам потрібно дивитися на те, скільки ви отримали доходу загалом. Проте все не так страшно. Просто до цього потрібно готуватися. Якщо ви бачите, що в минулому році ваші доходи уже перевищили дану межу, зверніться терміново до бухгалтера для того, щоб спланувати наступний податковий рік. На що вам потрібно буде звертати увагу? Уже не буде загальної річної звітності, в якій ви зможете десь якісь цифри підкоригувати, витрати знайти. Якщо ви якісь витрати не включили в поточному кварталі, вам потрібно буде здійснювати коригування минулої поданої звітності. І головне, не запізнитися з термінами, адже перший термін подачі і підготовки цього звіту – це 7 липня 2026 року. У вас закінчується термін і вам дається 1 місяць на підготовку декларації про ваші доходи від самозайнятості або доходи від нерухомості. Цей звіт у вас буде включатися тільки інформація по ваших поточних доходах і поточних витратах. Але для того, щоб її туди включити, вам потрібно здійснити цифрові записи всіх ваших доходів та всіх ваших витрат. Це звичайний облік, як для підприємств. Ви підключаєте свої банківські канали до програмного забезпечення. Можна обрати будь-яке, наприклад, і Zero, і QuickBook, і FreeAgent, і Sage. Різне програмне забезпечення має зараз можливість подачі цієї звітності. Тому ви обираєте по бюджету, обираєте по зручності, яке вам найкраще. Підключаєте свої банківські канали і протягом кожного місяця ведете облік, робите цифрові записи. Особливо, коли у вас інтернет-торгівля, багато різних транзакцій. Бухгалтеру надто важко буде зробити це саме уже по завершенню періоду перед подачею звітності. Тому, звичайно, я рекомендую поточне бухгалтерське обслуговування, щоб ви могли контролювати свої цифри кожного місяця. Що простіше зробили для самозайнятих? Лишили кеш-схем, тобто ви можете користуватися схемою готівки, як і раніше, і просто робити простий облік доходів і витрат по банку. Проте, як і раніше, ви зберігаєте інвойси, зберігаєте первинні документи, які підтверджують дані доходи-витрати, проте ви можете їх не записувати як цифровий запис, який підтверджує доходи і буде далі переданий в вашу декларацію і переданий в HMRC. Далі що відбувається? Всі ці ваші цифрові записи, вони збираються в одну базу і формують статті доходів і статті витрат, які вже затверджені HMRC, і ви можете подивитися їх за посиланням під відео. Там є розбивка доходів і витрат, як вам потрібно буде їх згрупувати для квартальної подачі. Кожна ця циферка потрапляє в HMRC, і якщо у вашого перевіряючого виникають якісь питання до цих цифр, він може дати додатковий запит до програмного забезпечення і отримати повні ваші записи, тобто побачити кожну вашу операцію, яку ви записали у програмному забезпеченні. І далі уже може запитати, підтверджуючи первинні документи, щоб ви або ваш бухгалтер надали для підтвердження таких операцій. Для тих, хто вів облік і без того гарно і дисципліновано, ніяких особливих
особливих змін не буде. Єдине, трошечки більше потрібно буде працювати саме із цифровими записами і готуватися до звітності наперед. Чи потрібно планувати свої податки? Чи потрібно планувати свої доходи? Так, саме впровадження квартальної звітності дає вам можливість уже спланувати той податок, який ви будете сплачувати до кінця року. Адже дуже багато підприємців раніше подавали звітність в січні, і для них величезною сумою падала сума податку, яку потрібно сплатити. Тут же ви можете уже бачити готовий план, скільки вам потрібно буде платити, але чи треба платити в HMRC відразу при подачі цієї квартальної звітності? Ні, не потрібно. Це лише інформація для вас і для HMRC, як попередній план податку. Нічого платити поквартально не треба. Сплата податку буде наставати за річною звітністю, яку ви будете подавати в звичайні терміни до 31 січня наступного податкового року. Проте, як я рекомендую багатьом своїм клієнтам, щоб не втрапити в халепу із величезною сумою сплаченого податку, краще платити поквартально, наперед, невеликими сумами, тому що витрачати дуже легко, коли кошти знаходяться на рахунку, але коли приходить час їх сплачувати у вигляді податків чи віддавати як борг, це дуже завжди складно, ніби з своїми розстаєшся. Тому це є і позитив для ведення такого обліку. Як планують змінюватися пороги? Уже з наступного квітня 2027 року буде поріг знижено. Тобто, якщо у вас уже грязні доходи будуть перевищувати 30 тисяч фунтів за рік, минулий, вам потрібно буде переходити на квартальну схему. В результаті до 2029 року планується зменшити цю межу до 20 тисяч фунтів. Працює схема чи не працює, це не нове. Якщо раніше ви були платниками ПДВ, якщо ви подавали раніше декларації з ПДВ, ви практично будете користуватись тією ж самою схемою. Тобто вона уже знайома, вона уже багато років працює у Британії, просто на сьогодні вона починає працювати і для самозайнятих стосовно податку на прибуток. Тобто, по суті, нічого не змінюється. Якщо вам потрібні детальніші консультації, пишіть в коментарях під відео, ми завжди консультуємо. Записуйтесь на консультації, приходьте до нас на обслуговування. Ми раді будемо вам допомогти з плануванням ваших податків, плануванням ваших доходів і співпрацювати разом.